У Державному департаменті США майже зробили щиросердне зізнання про те, що намагаються переконати лідера Франції Еммануеля Макрона не розглядати ідею відправки західних військ до України. Так прокоментував цю тему представник Держдепу Меттью Міллер із акцентом, що Вашингтон теж не збирається відправляти свій інтернаціональний легіон Києву і що з Макроном буцімто плідно працюють в цьому в зв'язку з українським питанням. Конкретних деталей не надає, але ось так коментує і наголошує Меттью Міллер, що так, Макрон є союзником США беззаперечно, але вони не відправлятимуть війська до України. США не збираються відправляти своїх військових до України. Американську позицію з цього приводу вкотре підкреслює, вкотре проговорює, артикулює речник Державного департаменту США Меттью Міллер. Свою заяву він зробив у відповідь на прохання журналіста прокоментувати повідомлення про те, що американські посадовці були розлючені заявами президента Франції Еммануеля Макрона про можливість відрядження західних військових до України. Журналіст також запитав, чи буде це питання обговорювати державний секретар США Ентоні Блінкен під час візиту в Париж вже наступного тижня. Я не можу прокоментувати ці повідомлення і не збираюся детально коментувати саму зустріч, але, звичайно, ми чітко дали зрозуміти, що Сполучені Штати не збираються надсилати свої війська до України, сказав Міллер. Він додав, що Франція є давнім союзником Сполучених Штатів і вони плідно працюють з Макроном над низкою питань, зокрема й над підтримкою країни. Нагадаю, 27 березня напередодні буквально вийшла публікація Bloomberg, які повідомлялося, що заяви Макрона щодо введення військ до України викликали миттєву критику з боку канцлера Німеччини Олафа Шольца і мало чи не розлютили американських чиновників. Та дійсно Блінкен зустрінеться з Макроном. Блінкен невдовзі прилетить до Парижа, до столиці французької, щоб обговорити з Еммануелем Макроном, лідером Франції, допомогу Україні насамперед. Відбуватиметься це все, нагадаю, на фоні того, що наразі у Штатах заблокований законопроєкт про 60-мільярдну допомогу Україні. Вже наступного тижня державний секретар США Ентоні Блінкен на початку квітня прилетить до Парижа. Там він зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном. Будуть говорити про підтримку України. Це буде перший за майже 2 роки його візит до Франції. Натомість Макрон, нагадаю, із робочим візитом відвідував Вашингтон ще в грудні 2022-го. Пише про це «Голос Америки» і нагадує нам, що Франція є одним з основних військових постачальників Україну, яка протистоїть російській агресії. Візит відбудеться на тлі затримки виділення фінансування Україні від Сполучених Штатів Америки. Процес, нагадаю, блокується республіканцями. Очолює це блокування Майк Джонсон, спікер Палати представників Конгресу США. Після Парижа Блінкен вирушить до Брюсселя на переговори міністрів закордонних справ країн НАТО напередодні ювілейного 75-го саміту Альянсу, який вже в липні відбудеться в Вашингтоні, від якого в нас теж є очікування, хай може не на пряме запрошення вступу до Північно-Атлантичного альянсу, який розширився лише за останній рік повномасштабної агресії Путіна на 2 держави. 31-м членом стала Фінляндія, 32-м Швеція. Ми дуже сподіваємося, що номер 33, такий дуже гарний, буде належати вже саме нам. Але якщо ми не почуємо прямого запрошення, то бодай якісь окреслені шляхи і манівці до нього будуть нам прокладені. Нагадаю також, що спікер Палати представників Майк Джонсон, який заблокував сенатський пакет військової допомоги Україні на майже 61 мільярд доларів, пообіцяв поставити питання фінансування для нашої держави на голосування вже після Великодня. Так, після свят. Знову після свят. Вже чекали після Різдва, вже чекаємо після різних торгів, маніпуляцій зі сторони республіканців, вже чекаємо після чергових канікул. Не чекає Путін. І про це неодноразово також говорив і Ентоні Блінкен, говорили і в Держдепі США, що Путін не чекає, він обстрілює Україну своїми терористичними ракетно-шахедними атаками, він підживлює свою військову машину, він перекидає війська на російсько-український фронт. Але ось так, Сполучені Штати, оскільки далекувато і, можливо, не так побоюються агресії Путіна повномасштабної проти НАТО, кажуть, ну давайте ще почекаємо. Оскільки Великдень у Штатах святкуватиметься 31 березня, але в роботі представників оголошена 2-тижнева перерва, вміють люди працювати, я вам скажу. То йдеться про голосування не раніше 9 квітня. На це голосування у нас, в принципі, є позитивні очікування, тому що той самий Майк Джонсон говорив, що він знайде метод, як все-таки поставити на голосування і так, щоб всім сподобалося, і будемо спостерігати за цим. Але, як говорить Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України у 2014-2019 роках, інтерв'ю з яким ви можете, друзі, подивитися буквально незабаром на Ютубі 24-го. Заходьте, будь ласка, дуже раді бачити. Там ми розбирали не лише питання допомоги від Сполучених Штатів Америки, а також про те, як удари по нафтопереробних заводах, які, до речі, можливо, не так то й заперечують Сполучені Штати, просто вголос не скажуть, що ворог не знав. Вони буквально стали ахіллесовою п'ятою для путінського режиму, будуть нищити його, і ми будемо відпрацьовувати по нафтопереробних об'єктах, і не лише тому, що як нафта стала
фактично причиною розвалу Радянського Союзу, так і тут теж послугує, очевидно, цим. Для цього би непогано було не лише санкціями від ГУР і СБУ, тобто ударами по НПЗ, підкріпити всю цю ходу в Маріанську западину путінського режиму у вигляді втрати доходів від нафтопереробки і торгівлі нафтою, а й санкціями та зниженням цін за барель нафти. Звісно, як говорить керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, було б непогано, аби встановили на позначці $30 за барель цю ціну, але навряд чи ми побачимо це в короткостроковій перспективі. Втім, якщо, наприклад, ті ж Сполучені Штати Америки, Саудівська Аравія, які наприкінці минулого століття об'єднаються, знайдуть виходи для того, аби замістити російську нафту, аби позбавити ось цієї величезної голови цього дракона, тому що знаємо, що треба відрубувати йому голову одразу, а не по пазурях по одному видьоргувати, що він уже припинив свої війни, то безпосередньо можна заблокувати Росії ці доходи, і тоді буде не лише крах путінського режиму через брак доходів від нафтодоларів і не лише, а й брак взагалі Російської Федерації, яка розвалиться. Тож о півдні, о 12 на Ютубі 24-го я, Павло Клімкін, заходьте, друзі, буде, повірте, цікаво. Так от Павло Клімкін стверджує, що якщо 9 квітня голосування все-таки провалиться, не буде поставлено, то, можливо, ще місяць-два далі ми будемо бачити ось такі коливання навколо підтримки пакету допомоги в розмірі 60 мільярдів зі Сполучених Штатів Америки, але тим не менше гроші будуть, це однозначно. Нагадаю, зараз Макрон знаходиться в Бразилії, там він, зокрема, намагатиметься переконати ще одного лідера, а безпосередньо місцевого президента Луїса Інасіо Лулу да Сілву, зайняти бік України в питаннях у протистоянні з Російською Федерацією. Тому що ми знаємо, що гріш несправедним, значить, то туди, то сюди да Сілва коливається, теж говорить про якісь переговори, немає там однозначної позиції, але все-таки вона до Кремля більше, на превеликий жаль, прагне. От побачимо, чи вдасться Макрону, який зараз своєю риторикою, своєю незмінністю, непохитністю позицій, хай не всіх переконав, але викликає просто шквали обговорень навколо своїх проривних ідей. Думаю, що принаймні послухати да Сілви буде його як мінімум приємно.